В Бердянській місцевий центр видання безоплатної вторинної правової допомоги працює в нашому місті вже 5 років та надає правові послуги абсолютно всім громадянам. Тобто, якщо у вас є якісь питання там стосовно якихось там правових питань, що ваших родичів якісь питання, то всі ви можете звернутися до місцевого центру та отримати абсолютно безоплатну фахову правову допомогу. Якщо ж вам доведеться, наприклад, звертатися до суду, то місцевий центр також може вам надати дану допомогу. Тобто наша держава сплачує послуги адвокатів, які можуть представляти ваші інтереси в суді чи складати документи процесуального характеру, наприклад, в даному випадку до суду. Скільки там є кому вже 18 років? Є. То дивіться, всі, кому до 18 років, мають право на адвоката, бо вони є дітьми до 18 років. Якщо після 18 років, то якщо ваш дохід на місяць не перевищує 4538 гривень, то ви також маєте право на безоплатного адвоката. Тобто, якщо у вас будуть якісь правові питання, ви можете звернутися до місцевого центру та отримати, я повторюю, фахову правову допомогу абсолютно безоплатно. Дану інформацію ви можете також передати своїм близьким, близьким та родичам. Я вам принесла такий роздатковий матеріал. Тут в даному випадку стосується дітей, правові орієнтири для кожної дитини. І до того ж принесла інформацію просто про установу системи безоплатної правової допомоги, в якій я працюю, щоб ви знали, які види правових послуг надає наша установа. Все, дякую. Стосовно працевлаштування. Я вам трошечки розповіла, що ви можете працевлаштовуватися до 18 років. А можливо, хтось мені скаже, з якого взагалі віку можна працевлаштовуватися? Хтось знає щось таку інформацію? Вже ніколи не чули, не бачили, ніхто вам ніколи не розповідає. З якого? З 15, з 14. З згоди батьків. Ну, в принципі, вірно, дивіться, працевлаштуватися ви можете без згоди батьків взагалі з 16 років. А за згодою батьків ви можете працевлаштуватися з 15 років. Обов'язково, ось 14 років, обов'язково в порядку з вами повинні, ваш працедатус повинен заключити письмовий трудовий договір. Даний письмовий трудовий договір повинен бути засвідчений вашим, якщо вам до 16 років, на даному екземплярі робиться обов'язково в порядку згода ваших, одного з ваших батьків. Це обов'язково при працевлаштуванні. Хто мені скаже взагалі, на яку роботу може взяти неповнолітнього? Неофіційну. Неофіційну роботу. А якщо на офіційну роботу? Є якісь варіанти? На яку роботу може взяти неповнолітнього? На практику. На практику. Ну це ж в принципі не робота, так. А взагалі на яку роботу? Можливо там у ресторану, чи до кафе, чи до секретарем, чи вчителя. Може в сільпоаті, де там поставщиком подати. Ну дивіться, вас взагалі можуть взяти на будь-яку роботу, де збережений окремий характер праці. Тобто, де ви, дивіться, в законодавстві передбачено чіткий перелік, коли на яку роботу неможливо працевлаштуватися неповнолітньому. Це, перш за все, робота, яка важка. Наприклад, в даному випадку вас не можуть взяти на роботу, де потрібно підіймати якісь там тяжкі, от я сказала, що, наприклад, 2ТБ та СІЛПО, де підіймати якісь там речі, переміщувати. Дивіться, в даному випадку вас можуть прийняти на таку роботу, якщо будуть допущені припустимі норми, ну, взагалі, щоб ви могли підіймати якусь тяжість. Дивіться, для 10 кілограмів для дівчат від 16 до 18 років, для хлопців 16 кілограм з 16 до 18 років. А до 16 років взагалі не мають права якось там взяти вас до роботи, де потрібно переносити якісь важкі речі. Ну, наприклад, стосовно питання АТБ та СІЛПО, щоб приклади привели. До того ж, дивіться, є дуже вагомий нюанс для неповнолітніх. Тобто, дивіться, у вас неповний робочий день. Наприклад, у мене робочий день 8 годин. Тобто, а у вас робочий день на тиждень
наприклад, 16 до 18 років не повинен перевищувати 36 годин на тиждень. Це якщо ви працюєте, наприклад, під час канікул. Якщо ж ви працюєте під час того, що ви навчаєтесь, тобто де без, як кажуть, без відриву від навчання, то норма повинна бути половинка від 36 годин. Тобто в даному випадку ви можете працювати офіційно лише 18 годин на тиждень. Якщо ж особа з 15 до 16 років, яка працює в перерві під час, наприклад, канікул, то 24 години на тиждень. Якщо ж така особа працює під час навчання, то 12 годин на тиждень. Стосовно відпусток. За вами взагалі закріплена відпустка 31 календарний день. Наприклад, у мене, у людини, яка працює вже більше 18 років, в мене 24 календарні дні, а вам 31 календарний день. До того ж, вам надається пільга щодо додаткової відпустки, наприклад, для навчання. Дана відпустка, строк її залежить від того, на який рівень акредитації в навчальному закладі. Наприклад, ця відпустка може бути і 20, і 30, і 40 календарних днів. І все це буде обов'язково в порядку оплачено. До того, що, незважаючи на те, що ви, наприклад, можете працювати неповний робочий день, тобто, наприклад, в даному випадку 36 годин на тиждень, чи взагалі 18 годин на тиждень, в обов'язковому порядку вам сплачується заробітна плата в повному розмірі, а на якщо ви працювали повний робочий день, наприклад, 8 годин на день. А для працевлаштування в обов'язковому порядку у вас повинні приймати при прийомі на роботі це паспорт, ідентифікаційний номер, витяг з єдиного державного реєстру про місце проживання і обов'язкова медична довідка, яку в майбутньому ви повинні кожен рік проходити повне медобстеження до 21 року. А хто мені може сказати, з чим все зв'язано? Чому до 21 року потрібно проводити медичне обстеження кожен рік? Є варіанти? Для чого вам кожен рік, якщо ви працюєте до 21 року, потрібно проходити медичне обстеження? Варіанти, можливо, хтось щось подумає. Нема варіантів? Чи є? За здоров'ям сидіть. Так, все вірно, нічого важкого, бачите. Тобто, якщо стане відомо, що робота, на якій ви працюєте, якимось чином впливає на ваш нормальний розвиток, то в даному випадку договір в обов'язковому порядку повинен бути розірваний, наприклад, за заявою ваших батьків, або ж за контролюючими органами, які слідкують за додержанням законодавства. В даному випадку, наприклад, служба у справах дітей повинна забити на сполох, що дитина, яка працює офіційно, можливо, якийсь нормальний дохід, але це впливає на її здоровий розвиток. Я, звісно, розумію, що працевлаштуватися неповнолітньому в нашій державі, та взагалі повнолітньому, наприклад, це дуже важко офіційно. Але ніхто не відміняє таке поняття, як фізична особа-підприємець. Чи знали ви, що ви можете з 16 років офіційно зареєструватися як фізична особа-підприємець і, наприклад, працювати через мережу інтернет, як на фрілансі, і робити ту чи іншу роботу? До того ж, в зв'язку з карантинними обмеженнями в українському законодавстві трапили зміни, і відтепер у нас офіційно закріплена надомна робота, тобто дистанційна робота, де у вас взагалі немає такого, наприклад, працювати з 8 до 5, такого не передбачено. Там значний режим роботи, де, наприклад, ви можете працювати взагалі вночі, наприклад. Але в обов'язковому порядку при додержанні того робочого часу, що був передбачено для вашого віку, наприклад, як я вже сказала, 36 або 24 години на тиждень. Тобто це такий характер праці. Тобто взагалі працевлаштуватися на сьогоднішній день, навіть коли вам немає 18 років, це можливо взагалі за допомогою цього оформлення фізичного особа-підприємця, або ж за допомогою те, що ви будете працювати надомно. Так, що я вам ще хотіла розповісти? Стосовно ще працевлаштування, один момент. Під час працевлаштування в обов'язковому порядку для деяких категорій громадян робиться таке поняття, як випробувальний термін, тобто час, коли не сплачується заробітна плата.
для неповнолітніх випробувальні терміни в якому разі не застосовуються. А може застосовуватися, наприклад, строк стажування, щоб ви якісь там навики для роботи, ну тобто навчання, можна так розуміти, як практика, тобто для навчання, щоб ви краще розуміли суть вашої роботи. Тобто взагалі це можливо. Для того, щоб ви зорієнтуватися, як саме роботи, якого професію хочете обрати, то є спеціальні тести, які можна пройти в центрі зайнятості, також абсолютно безоплатно, в нашому Бердянському міському центрі зайнятості. Тест займе десь, наприклад, десь день, але це не на базі центру зайнятості проходить, а саме для вас. І відповідно до ваших якихось там фахових знань, ваших навичок та вмінь, можна собі обрати професію. Не повинен чоловік в такому вигляді. Це також абсолютно безоплатно. Є у вас якісь питання стосовно теми про працевлаштування? Відсутні? Точно відсутні? Все зрозуміло. Ви бачите, у вас у мапочку. Ну дивіться, якщо у вас ще будуть додаткові питання, наприклад, якщо сьогодні я вам щось там не розповіла, у вас будуть питання, то повторюсь, ви можете безоплатно звернутися за правовою допомогою. Знаходимося, наша установа, де працює місцевий центр надання безоплатної правової допомоги. Це вулиця Свободи, 115-8, будівля санітарної станції. Працюємо ми з 8 до 5, тобто 8 годин. Ось. До нас можна звернутися за електронною поштою, наприклад, якщо ви соромитесь самостійно відкрити. У нас є така послуга, як допомога за допомогою скайп-зв'язку, у нас є скайп. До того ж, телеграм-боти, телеграм-канали, де ви можете також запитати якусь інформацію, і вам в обов'язковому порядку будуть відповідати юристи, що працюєте в системі. І за допомогою телефону. Якщо хочете, запишіть телефон 489-42. Тобто за цим номером телефону ви також можете отримати консультацію. Якщо у вас будуть питання, то можна ще підійти під кінець заходу і також запитати. Дякую за увагу, передаю слово. Дякуємо вам. А наступна частина нашого тренінгу буде присвячена саме написанню резюме супроводного або мотиваційного листа, а також вашої самопрезентації.